різноманітні музичні інструменти, нові лавочки та сучасна ігрова зона. На площі Міцкевича хочуть розширити дитячий простір. Принаймні, проєкт «Нота» на програму «Бюджет участі» подали місцеві активісти. Мова йде про територію поблизу діючого ігрового майданчика. Цю локацію, кажуть автори проєкту, все частіше для відпочинку обирають батьки з дітьми. І його вже просто не вистачає для усіх. Тож простір хочуть зробити більшим та водночас корисним для найменших франківців. За допомогою цих музичних інструментів можна розвивати творчий потенціал діток. Тобто діти вже починають, особливо малі діти, можливо, які там ще не ходять, наприклад, музичну школу. Вони вже собі обирають той чи інший інструмент, їм цікаво, вони починають грати. Можливо, це і їм сподобається навіть більше. Тобто навіть такий елементарний формат простого вуличного інструменту може допомогти їм, наприклад, займатися навіть тою ж самою музикою. Щоб мешканці міста могли побачити, як може виглядати майбутня нота, її візуалізували фахівці. Продумували, кажуть, усе до найменших деталей. Обирали гармонійні кольори і правильне розміщення ігрових інструментів на локації. Зробили все так, щоб зручно було не лише дітям, але й батькам. Ми вирішили трошки видозмінити концепцію і доставили також лавочки для тих самих, для прикладу, батьків, коли діти будуть гратися, щоб це було набагато комфортніше. Причому ці лавочки розташовані, складаються з двох сидінь, і по центрі є столик, тобто, знову ж таки, для зручності людини, яка там сидить, відпочиває, тому подібне. Зважаючи на те, що це є центральна частина міста, нам дуже важливо було зробити, скажімо так, ці самі інструменти, щоб вони не сильно змінювали навколишню інфраструктуру, також щоб вони були при цьому яскраві та примітні для дітей, але відповідно, щоб це не було щось таке особливо вичорне, щоб, скажімо так, спотворювало центральну частину міста. Облаштувати схожу зону відпочинку хочуть і на вулиці Шевченка біля Апострога. Відколи з'явилася ця локація, матусі з дітками там відпочивають. Однак, якщо зона для дорослих є, то дитячої якраз бракує. Ми, коли вже працюємо, волонтери і працівники в молодіжному центрі «Параграф», часто помічаємо, що матусі або батьки, вони відпочивають вже біля Апострофу, і їхні діти тут бігають, тобто вони вже тут граються, щось іноді розбирають бруківку, складають якісь домики, тобто їм тут цікаво, тут сонечко, і їм немає чим зайнятися. І ми вирішили взяти участь вже втретє бюджету участі, реалізувати такий проект і частково вирішити цю проблему, тобто щоб і вони мали чим зайнятися, плюс розвивати їх творчий потенціал. Щоб обидва проєкти реалізували, за них потрібно проголосувати мешканцям Івано-Франківської територіальної громади. Нагадаємо, зробити це можна до 28 квітня на сайті бюджету участі. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.